прибрані люди, щасливі твари, червона стужка. Ми вже привикли до виразних атрибутів церемонії відкриття. А ось один театральний сезон від іншого відлучає місяць відпочинку і довжезне полотно чекання у глядачів. Перед юбілейний 79-й театральний сезон відкрив Національний академічний драматичний театр ім'я Максима Горького. Початок був складений зі значних подій минулого року. Першими хвилювання нового сезону відчули на собі артисти-удільники одного з самих ярких і відовищних спектаклів театра «Пані Каханку» і прем'єрної постановки «Лев зимой». До речі, менавіта зі спектаклем «Пані Каханку» по п'єсі Андрея Курейчика у постановці головного режисера Сергія Ковальчика у якості гонорового гостя на Національний академічний драматичний театр ім'я Максима Горького був запрошений на 5-й всеросійський театральний фестиваль ім'я уславленого руського трагіка Миколая Рибакова, який проходив у Тамбові. Горковці були приємно здивлені гарячим прийомом тамбовського глядача, який супроводжав кінчаток кожної сцени спектакля гучними аплодисментами. Відомий російський театральний критик Наталя Старосельська у своєму артикулі неверогодно високо оцінила праці режисера Сергія Ковальчика, виконавця головної ролі народного артиста Артиста Білорусі Ростислава Янковського і увесь театр у цілому. Малювати будучиню будемо ружовим. Тим більше, що артисти наобіцяли нам шмат цікавих речей. Новий сезон ми відкриваємо роботою над п'єсою «Пігмаліон» в постановці Аркадія Каца. Зараз вже починаються репетиції і прем'єру ждіть в ноябрі. А я зараз запускаюсь з великої п'єси великого Олександра Сергеевича Грибоєдова «Горе от ума». Вот, и могу сказать, что будут заняты ведущие артисты театра, а в роли Чацкого пока не скажу кто, это чуть-чуть попозже будет. Параллельно со мной, тоже в параллель, с премьерой в первом квартале 2012 года запускается Борис Луценко с пьесой известнейшего классика современной интеллектуальной драмы Фридриха Дюрренмата «Визит старой дамы». І гэта далёка не ўсё, чым збіраецца парадаваць сваіх гледачоў трупа тэатра імя Максіма Горкага. Прыемны сюрпрыз чакае маленькіх тэатралаў. У набліжэйшым будучым калектыў правядзе творчы вечар, прысвечаны 90-годзю са дня нараджэння вялікай беларускай актрысы, народнай артысткі СССР Александры Клімавай. І самае галоўнае гэта падрыхтоўка да 80-годзя тэатра, якое адбудзецца ў лістападзе 12-го года. Бываюць примеры, што иногда даже безумная мысль спасало человечество. Иван Иванович Иванов! Столица! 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 Одним словом, поважаные телеглядачи, раю вам худшей ознайомиться с репертуарами театров и поспешаться открыть свой театральный сезон.